І можна йти почувати. Ну і що? І так уже не стоїть? Може не учекне. Бачили, що воно вже. Ні. Все скажу далі. Перевернувся автобус, тут є проваля 3 метри. Автобус перевертався 3 рази. Дехто повилітав, є потерпілі в автобусі, є потерпілі на вулиці, є запах бензину. Працівники, рятувальники вже є тут. Зараз пожарний ще? Є. Пожарники обезпечили тут безпечно. Давайте, давайте, бігом, бігом, автобус. Спокойно, спокойно. Пасажир, пасажир, Работаем вместе. Давайте, давайте, хлопцы, давайте скоро, давайте. Бумага, бить, давайте, бить. Вот тут оставляемся. Хто може ще передвігатися своїм колом? Я можу. Там бумага у нас. Маленька, діти, дивіться, хлопці. Там працює. Де працює? Там працює. В автобусі. Там біля автобуса дитина вилетіла. Діти. Зараз там найдуть ребенка. Сергій! Спокійно. Пам'ятаєте, що читав? О, спокійно. Давай. Кумати як там? Пам'ятаєте, що читав? Ти забив, не знаю. Добре, червоний. Сергій, там кум наш лежить. Мами страж пожарну тут? Там рука по... А Іля вас їхав в автобусі? Не пам'ятаю. Не віж? Я вам. Ничего, возьми у него то, а то ничего. Да, я подумал.
Хто ще може підбігати своїм ходом? Добре, встачі тут. Przyglądaj się na nich, to się będzie działo krzyk. Толик, посмехайся. Ой, они шоты, беременна красная, ну как вторая. А где судьи? Судьи тут. Все нормально. У меня беременна красная, я ее забираю в машину. Добрый. Все, можно встать? Слава! Открой машину. Давайте присядем. Присядем. Присаживаемся. Еще один желтый, Ань. Три желтых. Что я вижу, кровотечение сильное или нет? А где судьи? Тут. Кровотечение фонтанирует или нет? Нет. Нет. Открытый вывод кисток предпичек. Хорошо, желтый. Что здесь? Здесь не пострадал их автобус. Есть больно или нет? В итоге отвечают. В итоге не реагируют. То есть никак не реагируют на боль. У него, если вы его повернете, да. Идете. Вы это читали, что-то написано? Я читал, мне надо убедиться, что у него трубчатые кости целые. Трубчатые кости целые. Хорошо, целые? Переворачивай, Антош. Хорошо. Дыхания нет. Пульс. Нет. Не надо, не надо делать. Понял, не надо делать. Начинаем сердечно-легочную реанимацию. Понятно. Вам сразу один маленький ответ. Вы его нашли в последнее время. То есть, самый нет. Последний. Через 15 минут. Он был отсортирован давно, да. На нем карта там еще красная. Красная. Была еще красная, он уже черный. Уже черный? Уже черный. Хоть пів слова за світло було від вас. Не було, щоб вони освітилися. Вони можуть дати вам світло. Вам легше працювати з ліхтариками чи з нормальним світлом? Цього ви не зробили. У вас було... Хто проводить сортування у вас? Сортування ми не проводили. Ви. Хто перший підходив к вам червону світку? Ви. Ви пульс нього провірили? Так. Ну, по карті. По карці. Але зімітувати. Прийшов час, а пульса нема. Тобто він в нас зарані йшов як кадавр. У вас було кілька певних помилок. Все врахуємо. За все решта дякуємо.